У Дніпрі 8-річний хлопчик отримав опіки під час медичної процедури. За 15 хвилин електрофорезу в нього на руці утворилися 3 рани. Медсестра виправдовується, мовляв, і гадки немає, як це могло статися, а каже, що опіки хлопець отримав не в лікарні. У ситуації розбиралась Олена Менделюк. 8-річний Гліб показує рани на правій руці. Розповідає, 2 дні тому був у стоматологічній поліклініці, проходив вже 7-й електрофорез. Саме на місці опіків йому прикріпили електрод. Ці ранки, вони боліли, пекли. Ну, коли я сидів, вони трохи пощипували. А потім мене як током ударило. Ну, я як будто заснув, і мене як будто хтось розбудив дуже сильно. Коли хлопець прийшов додому, батьки помітили у нього на руці глибокі червоні рани. Мы уже только дома увидели глубину при нормальном освещении. Конечно, пришли в шок. Как ребенку это все вжигалось, это просто непередаваемо. Процедуру электрофорезу хлопчику проводила медсестра дитячої стоматології Наталія Сердюк. Вона пояснює, електрофорез – це пристрій, який за допомогою постійного електричного струму вводить в організм пацієнта іони лікарських речовин. Отримати від нього опіки неможливо. Через електроди проходить електроенергія силою лише 0,05 мА. Процедура електрофореза проводиться. Ложиться на область зубов 2 електродика. І права рука. Я вже працюю 25 років. Такого моєї практики не вийшло. Не було такого. Мати постраждалого хлопчика нарікає на старе обладнання. Каже, коли до її сина були приєднані електроди, могла статися перенапруга. І дроти, замотані в реалізаційну стрічку, могли спричинити опік. Наших дітей лічать просто на ужасному обладнанні. Просто відвратительно. І які б не були професіонали, врачі, з таким обладнанням вони тільки будуть калічити наших дітей і нас, дорослих. Тому, можливо, буде якась можливість у наших властей профінансувати. Проте керівництво дитячої стоматології категорично відкидає можливість поламки обладнання. Кажуть, воно не нове, однак щороку проходить перевірку. Перевіряється він раз в рік. Всі апарати підлежать стандартизації метрології, державної перевірки. От його перевіряли 5, 11, 18, написали годин. В зв'язку з цим випадком, сьогодні утром відвезли знову, перевірили, написали годин. Тож оновлювати обладнання у поліклініці не планують. Триває службова перевірка, медсестрі оголосили догану і тимчасово відсторонили від роботи. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро.